такої психологічної допомоги. Кожну суботу Наташа та Юля вони проводять у православній церкві ці Слава Україні! Слава! Мене звати Світлана Томінко, і ми приїхали до Кривого з командою організації «Кленова Надія» «Майбого Фанища». Як вже сказав Денис, це якраз 2014 року, практично з подій на Майдані, коли почалася революція гідності, долучилась до глобального волонтерського. Нам буде 1 березня 10 років. Це такий наш офіційний день заснування. І з початку повномасштабного вторгнення ми передали допомогу Україні і допомогли українцям. У нас в Лимовиковій на суму більше 12 мільйонів канадських доларів. І буквально минулого тижня ми підписали угоду з федеральним урядом і будемо передавати до України на польові медичні шпиталі, стабілізаційні центри, евакуаційний потяг, медичне обладнання на суму ще 10 мільйонів доларів. Це такий нам подарунок на Святого Миколая і нашим воїнам, тому що це дійсно рятує життя. Мені дуже приємно, що лідерство, лідери Кловна Стенд, Візлі Фейн, Денис, Ірина, Кейт Гудман пішли так просто на партнерство, на співпрацю з нами в жовтні, коли ми організовували Худу пам'ять. Бо насправді після Дня Незалежності, враховуючи кількість жертв наших людей в Україні, сягає таких цифр, ви всі знаєте, так, що відбувається вдома, що це, мабуть, буде такий другий наш найважливий день в календарі, це вшановувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя за свободу і за гідність. Історія повторилася, і сьогодні ще один важливий день, який всі українці по світу, в Україні вшановують і запалюють свічку пам'яті. І це 90 років з дня, коли мільйони українців були заморені голодом. Це був 32-33 рік. Це наша така свічка пам'яті, ми сьогодні всі разом і думаємо про це, згадуємо в молитві тих, хто так невинно від маленьких дітей до дорослих просто пішли в інші святи і морок голоду їх забрав. Зараз виходять дані, що Росія готувала другий голодомор до повномасштабного вторгнення. І їм не вдалося це зробити, але все одно війна триває. І ми приїхали сюди для того, щоб, ну, по-перше, познайомитися, відчути українців, які живуть в Окенаганській долині. Для мене це Окенаганський Крим. І це дійсно прекрасний край. І познайомитися також, можливо, підтримати вас і дати вам розуміння того, що ви тут не самі, так? У вас є тут серйозна підтримка, але ви є частина великої української діаспори. У нас було 1,5 мільйона майже до повномасштабного вторгнення. Зараз їхало в Канаду майже 300 тисяч. І в системі RCC більше мільйона аплікацій в Україні. Так що громада українська в Канаді, вона дуже сильно зростає. Традиційна перекличка для того, щоб зрозуміти, хто звідки, чи є в нас тут представники Криму? Крим? Немає. Вінницька область. Вінницька область. Вітаємо, вінничан. І ви один на одного подивіться, будете знати, що ви з одної частини. Волинська область, Луцьк. Є? Нема. Дніпропетровська область. Донецька область. Донецька область. Житомир.
Запорізька. Івано-Франківська, Прикарпатський край, Івано-Франківська область. Нема? Київська. Кіровоградська. Львівська. Трошки Львова. Миколаївська. Одеська. Єднатися і підтримувати, вони асимілюються, ми втратимо практично третину нашого
населення України. Тому ми вам дуже щиро дякуємо, що ви сьогодні прийшли. Значить, вам цікаво, значить, вас щось болить, так? І ми дуже сподіваємося, що сьогодні деякі, принаймні, відповіді на запитання ви зможете отримати. Так що, ласкаво просимо. У першій годині ми очікуємо піцу. Тож, що починаєте вироблятися. Так, наприкінці нашого дня ми будемо розігрувати, ми маємо три гарні приза для вас. Будемо розігрувати за тими квитками, що ви отримали. І останнє, Maple Hope Foundation, вони казали, вони збирають гроші на відправку дуже цікавого обладнання до України. Це медицинські джавелини, кожен коштує 200 тисяч доларів. І треба лише 400 доларів на кожне, щоб відправити його на фронт. І вони тренують пісень, зараз буде спасати життя наших дітей, то ми маємо такий маленький фандрейзер на цьому. Цей прапор ми отримали з фронту, він підписаний бійцями бригади. То якщо ви бажаєте залучитися до цього фандрейзингу, нам рекомендували починати аукціон з 500 доларів за цей прапор унікальний, то якщо ви бажаєте у цьому прийняти участь, будь ласка, ми наприкінці будемо його розігрувати, і ці гроші йдуть напряму на Maple Hope Foundation, які організували цю подію. Так. Мене звати Маргарита Скотинська, я імміграційний консультант, працюю з українцями в Британській Колумбії. Сьогодні спробую розказати вам якомога більше про імміграцію в Канаду через продюсерську програму Британської Колумбії, через федеральні програми імміграції Ради Ветеранів. Всі багато облич вже знайомі мені, оскільки сказали, що перші будь-які, це я бачу, що в мене півгодини на мою доповідь, тому хотіла з вами одразу порадитися, чи треба першу частину моєї сьогоднішньої презентації щодо імміграції через родинні зв'язки дуже ретельно детально розказувати. Чи є тут українці, у кого є родичі в Канаді, близького Різдва, які планують інтегрувати за мовою програмою? Є. Але звати найкраще, хто немає, тут більше немає. Немає, ніхто. У мами є попали. Я скажу, наскільки цього можу, я одна людина. Альбо ні. Ні, я знаю. Я можу зовсім пропустити, але я розкажу так швидко, якщо у вас питання будуть якісь такі детальніші, якесь питання, то я можу відповісти на такий день. Значить, сьогодні ця програма по імміграції з родинними зв'язками. Програма імміграції є категорії через провінцію Британської Колумбії, експрес-центри, комбінована версія програми DCBNT експрес-центри, вимоги до програми, до кандидатів, до кандидатів і частина питання відповіді. Так, програма щодо об'єднання студентів в Канаді буде відкрита протягом одного року до 22 жовтня 2024 року. Тобто якщо у вас терміни не піджимають, часу вдосталь. А якщо на протязі цього року у когось з'являться родинні зв'язки в Канаді, ця програма може бути актуальна для вас також, тому я думаю, що можна все ж таки мені торкнутися. Що це означає? В принципі, так, перейду до моменту, хто у нас може бути
тим зв'язком вашим з Канадою, це родичі, кому від 18 років, тобто народжені діти в Канаді, на жаль, хоча було багато сподівань українців, де були молоді родини і діти народжені вже тут під час цієї програми, поетані не є на перспектив на програму отримання батьків, на програму на отримання Канади. Чи це про батьків? Одна простих її менше 18 років. Члена родини, який є вашим зв'язком з Канадою, він не повинен був отримати перманентне резидентство через цю програму. Це теж важливий момент. Але оскільки серед тих родичів, які можуть бути вашим зв'язком, це є чоловіки, дружини, цивільні партнери, батьки, бабусі, дідусі, діти, онуки, брати чи сестри, це можуть бути рідні або half-brothers, half-sisters, тобто, ну, не можу це пояснити, це, не знаю, як це висловити, як свідні, або ті, що мають одного спільного зведення, одного спільного батька або матір. При цьому step-brothers, step-sisters, тобто, які мають, які зведені, але не мають спільних батьків, вони не можуть виступати тим зв'язком. Чоловік, дружина, цивільний партнер. Цивільний партнер – це людина, з якою ви проживали протягом одного року за однією адресою, ділили фінанси, ділили весь побут і маєте достатньо доказів протягом року. Тобто, якщо хтось вже у відносинах і протягом до 22 жовтня 24 року пройде рік, як ви проживаєте разом, ви можете подаватися по цій програмі. Програма платна, на основного заявника вартість 1085 доларів. Якщо основний заявник – це та людина, яка знаходиться вже в Канаді, до заявки ви можете включати чоловіків, дружин, які знаходяться за межами Канади, тобто, наприклад, в Україні не можуть виїхати або просто знаходяться десь, в відрядженні, працюють в іншій країні, але не в Канаді. Якщо вони не є основним заявником, а є чоловіком, дружина або партнером, вони теж можуть включатися до цієї заявки, а також діти до 22 років, які не є заміжніми. Треба мати закордонний паспорт, і ваш родич в Канаді не несе ніякої фінансової зобов'язаності щодо вашого утримання, однак повинен підписати у нотаріуса декларацію, такий папірець, про те, що ви є його родичем, і про те, що ця людина з канадським паспортом або з канадським резидентством проживає в Канаді, має адресу в Канаді, номер телефону. Особливо в цій програмі немає великих вимог до саме родичів в Канаді, в першу чергу фінансових вимог. Основні міграційні категорії, які ми сьогодні розглянемо, основна з них буде по центру, це перманентне резидентство в Канаді. Програми тимчасового резидентства вам може знайомі, а більшість з вас дорослі знаходяться тут за відкритими робочими дозволами, open work permits. Вони відкриті, аналогічні відкриті робочі дозволи можуть видаватися на підставі того, що людина закінчувала в Канаді паблік навчальний заклад, програму Public College, University, і ця програма була терміном не менше 8 місяців, full-time, після того людина має право отримувати, подаватися на відкритий робочий дозвіл. Тобто це, наприклад, це один із шляхів продовження робочих дозволів, відкритих, яких зараз у вас є за КОЕД програмою, у майбутньому, якщо ви не перейдете до подачі на перманентне резидентство по якихось причинах, наприклад, що не було можливості, не підходили до вимоги жодної з програм на перманентне резидентство. Тобто один з шляхів офіційних, давно існуючих шляхів продовження свого статусу в Канаді – це перехід на стадію переміт через навчання у навчальному закладі. Зазвичай це паблік навчальні заклади, коледжі або університетські програми. Також це можуть бути програми, які
degree programs, тобто програми починаю, які в public, private colleges, приватних коледжах, але не рівня сертифікату чи диплому, а зазвичай рівня degree, тобто рівня починаючи з бакалавра. Після закінчення твоєї програми на фул-тайм, на повний робочий день, це зазвичай не менше 15 годин інструкцій протягом тижня, ви маєте право по закінченню подаватися на відкритий робочий дозвіл, який терміном зазвичай видається на термін, який проходило ваше навчання. Тобто, якщо ваше навчання було протягом року на certificate program в якомусь public навчальному закладі, то ви можете очікувати отримати річний open work permit після закінчення. Якщо це була дворічна програма в public college, або дворічна програма на чи в private college, чи в public college на рівень магістратури, то ви можете з великою вірогідністю очікувати, що імміграційна служба видасть відкритий робочий дозвіл ще на 3 роки по закінченні цієї програми. 3 роки – це найдовший термін, і зазвичай, коли програма не менше дворічної довжини. Це називається Post-Graduation Work Permit, і треба пам'ятати, що ця можливість надається тільки один раз, once in a lifetime opportunity. Тобто, якщо ви плануєте як якусь сходинку це навчання, і після нього можливо почати ще одну програму, то краще починати одну за одною, не робити перерву на Post-Graduation Work Permit, тому що після наступної програми вже не буде можливості податися на Post-Graduation Work Permit. Bridging Open Work Permit – це відкритий робочий дозвіл, який ви можете отримати, якщо закінчується ваш, і якщо ви вже подали заявку на перманентне резидентство. Тобто це бридж, місток перед, між вашими статусами тимчасового резидента і перманентного резидента під час очікування рішення щодо вашої заявки по перманентному резидентству. А також є закриті робочі дозволи, closed work permits, які здебільшого українців буде стосуватися LMIA-based, тобто Labor Market Impact Assessment, буде складовою частиною отримання закритого робочого дозволу по закінченню дозволу КОЕ. Це робочий дозвіл отримується за підтримки роботодавця. Те, що роботодавці часто називають спонсорством, коли роботодавці говорять, що ми б могли допомогти вам, спонсорувати вас, залишитися далі в Канаді. Не всі роботодавці знають, що вони мають на увазі, як саме. Вони нема, на жаль, таких шляхів, щоб роботодавець щось написав на папері і вам дали перманентне резидентство. Роботодавці можуть посприяти певних програмах його отриманню або підвищенню балів у певних програмах. Підвищити бали Labor Market Impact Assessment, отриманий роботодавцем на ваше ім'я, може підвищити ваші бали в системі Express Entry, в системі провінційних програм з Британської Колумбії, спонсорство або Labor Market Assessment ніяк, в принципі, на жаль, не допомагає. Але закритий робочий дозвіл після закінчення вашого, цей Labor Market Assessment допомагає продовжити вас, ваше перебування в Канаді у статусі робітника, конкретного вже роботодавця. На вашому work permit буде прописана назва конкретного роботодавця. Продовжуючи працювати на нього, тим часом ви можете продовжувати вивчати мови, upgrade your skills, тобто підвищувати ваші кваліфікації, якщо це необхідно, і продовжувати легальний статус перебування в Канаді, який приведе вас, сподіваюся, наприкінці до отримання все ж таки перманентного резидентства. Цей Labor Market Assessment – це процес, коли роботодавець перевіряє наявність на це робоче місце, яке він хоче надати вам, наявність кандидатів, які мають паспорт Канади або перманентні резиденти Канади. Робляться об'яви, шукається робітник на цю позицію, хоча ця позиція вже зазвичай зайнята вами. Якщо не знаходиться охочих зайняти цю позицію за конкретні гроші серед канадійців або перманентних резидентів, тоді ваш роботодавець робить заявку LMIA application
до ICC, до Employment Social Development Canada, вибачте. Вони роблять по типу оцінки ринку праці, що на продовження наймати вас не впливає на ринок праці негативно. Видають позитивний Labor Market Assessment вашому роботодавцю, ви можете подати на нього базі, на його підставі заявку на продовження вашого work permit. Закінчуємо з ще одне. Ні. Важливо, що я хотіла сказати щодо продовження робочих дозволів POET. Офіційно ми не знаємо, чи, що буде з українцями після закінчення цього тривічного терміну work permit. Наперед, ми не знаємо і ми не чуємо підтвердження від IFCC, міграційної служби, що ці work permit будуть продовжуватися. Що ми наразі бачимо, що до 31 березня 2024 року існують post-POET measures, умови, коли українці з паспортами України, які перебувають в Канаді на цей момент, мають право податися на продовження work permit або на зняття restrictions з work permit, тобто зняття цих обмежень, які були прописані в ваших work permit при в'їзді в Канаду, де були обмеження щодо праці в галузі охорони здоров'я, щодо роботи з дітьми, щодо роботи на фермах. Так от, загальна мова говорить про те, що до 31 березня новим українцям, які наново приїжджають в Канаду, ще не були в Канаді, до 31 березня 2024 року вони можуть отримати робочий дозвіл при в'їзді, а також українці, які знаходяться в Канаді, можуть подати на продовження. Це правило прописано не дуже зрозуміло для всіх, для вас, не так зрозуміло, і для міграційних консультантів. Що мається на увазі, і чи всім українцям, які знаходяться тут, уже в Канаді, по програмі POET, будуть видаватися ці трирічні продовження. Але і не написано, що не будуть. І по своїй практиці я бачу, що в більшості, я не буду говорити абсолютно всім, буду говорити, що в більшості клієнтів, яким ми подавали на зняття обмежень з work permit, або на отримання нового work permit через, наприклад, зміну паспорту під час перебування в Канаді, подавали на продовження перміту, то ті перміти, які були подані влітку, приходять тільки зараз. Тому що термін обробки Inside Canada work permit, на жаль, дуже довгий, десь приблизно в середньому 5 місяців. Так ось ті перміти, що приходять зараз, я бачу, що вони приходять здебільшого трирічні. Також я чую від деяких клієнтів, що він прийшов до кінця терміну дії, як і попередній переміт, можливо. Можливо, є і таке, ті, що бачу я, вони трирічні. Я відповім, давай. Я відповім, я скажу, що в нас є групи, нам прийшов непродовжено. Спробуйте ще раз подати. Ні, ну ми знімали обмеження і прийшов непродовжено на строк дії. Так. Чи це було давно чи нещодавно? Шість місяців. Шість місяців назад. Ну, я говорю про те, що я зараз бачу тенденцію, і у мене був невеличкий досвід на аналогічному івенті розмови з імміграційним офіцером, який керує програму POET. Коли я задала питання щодо того, як українцям продовжити робочі дозволи, чи буде якась програма, він мені про це і сказав, що до 31 березня ще є можливість продовжити. Звісно, я трошки посперечалася в той час, сказавши про те, що не всі приходять трирічні, деякі приходять до терміну initial work permit. Його відповідь була, що він про це вже чув. Я не говорю про те, що це абсолютно правило, яке спрацює для всіх. Я говорю просто з досвіду, що два з трьох приходять на три роки. І у людей, які керують цією програмою в RCC, як Світлана говорила про те, що це всі люди, в залежності від того, до кого попаде ваша заявка, вони трактують ці правила по-своєму. Знову ж таки, від того міліція офіцера, я чула, що він спробує комусь там сказати наверху, щоб це налагодити, щоб це було системно. Тому навіть якщо це так було вже, і оскільки до 31 березня подача безкоштовна, я все ж таки раджу все ще подати. Можливо, роздрукувати їм оці правила з їхнього ж веб-сайту в пояснювальному листі про те, що українці, які знаходяться в Канаді, можна подати на extension for up to 3 years. Вони не написали, що ті, хто отримав попит, не отримують на три роки.
і попросити на 3 роки вахтові. Принаймні, це один з таких нетрадиційних методів можливості скористатися тим, що програма все ще діє і деяким частиць, і ми продовжимо наше перебування, сподіваюся, більшості, хто подасть, продовжиться аж таки на 3 роки, за цей час у вас буде більше можливості адаптуватися, знайти ту програму для перманентного резидентства, підвищити свої навички, знання мов і таки податись на перманентне резидентство. Я чесно відповім на питання, не можу зараз прикриватися, намагаюся до піцих стидів. Значить, перманентне резидентство, багато програм, про всі я говорити не буду, стартап, бізнес не дуже популярна, і вона існує, і якщо є інноваційна бізнес-ідея, можна поговорити про те, як іде процес, але це дуже різні випадки, що ми багато часу не приділяємо. Ми будемо говорити трошки про експресенси програму, про проекційну програму VCPNG, Атлантик програму не будемо, в Атлантику ніхто не переїжджає. Home Child Service Provider, Home Support Worker Provider. Якщо є люди серед вас, які задумуються, або мають вже якісь пропозиції щодо роботи з дітьми до 12 років у родинах, або щодо роботи у родинах щодо нагляду, догляду за людьми похилого віку, які потребують допомоги і догляду, які після вище 65 років. Це робота у родинах, а й саме родинами, а не організаціями. Якщо такі варіанти є, то існує ще до весни 24-го року пілотна програма Home Child Care Provider, Home Support Worker Pilot. Деталі програми так, щоб швидко, це англійська мова на рівні CLB-5. Це невеличкий, хоча б попередній досвід роботи з дітьми або з людьми похилого віку. Це освіта післяшкільна на рівні хоча б однорічного диплому або сертифікату, 1 рік після школи, і це найродиною. Податися треба до весни 24-го року, але програма має певні ліміти, певний кеп, 2750 людей на рік. Home Support Workers не заповнюється протягом року, тобто Home Support Worker можна податися навіть зараз, якщо у вас є родина, де доглядати з людиною похилого віку. Щодо догляду за дітьми, то минулого року ліміт 850, цей ліміт заповнився за 2 години 20 хвилин 1 січня, починається з 6 ранку, тобто десь до 9 ранку, заповнився ліміт, і цього року, якщо є бажаючі, треба стати дуже рано і мати готову заявку на подачу. Скоріше за все, до весни ви не дочекаєтеся. Якщо є родина, то у вас залишився місяць на те, щоб підписати контракт і почати працювати. Сімейне спонсорство. Поки не говоримо, існує програма для українців. Якщо плануєте одруження або з кимось проживаєте як цивільні партнери, можна подаватися до жовтня 24-го року по програмі роз'єднання з родинами. Гуманітарна програма отримання перманентного резидентства не є програмою, а є шляхом альтернативним при відсутності будь-яких інших шляхів отримання перманентного резидентства і при наявності дуже compelling, дуже таких унікальної важкої ситуації щодо повернення додому, щодо облаштування в Канаді і відчуття Канади як власного дому, просити перманентне резидентство. Тобто ваше прохання повинно бути дуже обґрунтоване. Тому я в окрему категорію його не виділяю, дуже багато часу їх виділяти не буду. Refugees і Protected Persons – це люди, які потребують захисту Канади від своєї країни. Не зовсім програма релевантна для українців, тому що саме захист від війни не є прохання захисту від органів або організацій всередині країни. Якщо є такі випадки, то це різні випадки і окремі. Громадянство – це наступний крок. З громадянством все легко. Після отримання перманентного резидентства при проживанні на території Канади не обов'язково навіть працюючи, тобто ваш статус може бути будь-яку перманентний резидент, ви можете робити і жити будь-де в Канаді.
проживши тут повні 3 роки, або 1095 днів, ви можете подати заявку на громадянство, здати тест з громадянства, пред'явити докази вашого знання англійської мови, тобто або здати тест, або підійде, в принципі, як ви знаєте, підходять тести, підходять документи про закінчення певних рівнів курсів мовних, які вам спонсоруються державою, типу LING, в державних курсах мовних. Якщо ви переходите вище четвертого, тобто закінчили четвертий рівень або вище, то ці мовні тести або довідки про закінчення курсу зараховуються toward the citizenship, тобто зараховуються ваші заявки на громадянство. Час, який ви перебуваєте зараз в Канаді як робітники тимчасові, також зараховується до вашої скриньки цих 1095 днів щодо громадянства, але лише до максимуму в 365 днів, причому кожен день зараз розраховується лише як половина дня. Тобто повні 2 роки як work permit holder зарахується вам як один рік, ось туди в скриньку 1095 днів. Тобто вам залишиться, якщо ви пробули в статусі тимчасового робітника повні 2 роки або більше, все одно зарахується лише 365 днів, а вам залишиться 730, здається, днів як перманентний резидент жити в Канаді, щоб подати заявку на громадянство. Не обов'язково безперервно проживати, можна заїжджати, приїжджати, заїжджати, приїжджати. Протягом 5-річного періоду вас повинно накопичитися сумарно у ці 1095 днів. «Експрес-Ентрі» – це федеральна програма імміграції, яка доступна людям, які знаходяться в Канаді, а також за межами Канади, абсолютно всім кваліфікованим робітникам, у яких є досвід кваліфікованої роботи за межами Канади за останні 10 років або або в Канаді. Федеральна програма «Експрес-Ентрі» відбирає найконкурентніших кваліфікованих робітників серед усіх заявників, які вважає за своїми певними критеріями тими, хто може найкраще облаштуватися в Канаді і підтримувати економічний розвиток країни. Програма «Експрес-Ентрі» має 3 напрямки. Основні, я сказала, 4, тут ще є провіншал номінній клас, тобто з тих, хто отримали номінацію від провінція. Але воно не може йти окремо від цих основних 3 категорій. Federal Skilled Worker Class, Canadian Experience Class, Federal Skilled Trade Class. Детальніше поговорю про перші 2 категорії. Federal Skilled Trade Class – популярна категорія, не настільки, як перші основні. Federal Skilled Trade Class – це для людей, які мають скіл роботи саме в трейд-галузі, майстрів, кваліфікованих майстрів, і які мають job offer від канадського роботодавця, який базується на labor market impact assessment, або який вже має сертифікат кваліфікації. Дехто може мати, тоді може розраховувати на те, щоб подаватися у Federal Skilled Trades. Але це такі рідкі випадки, більше Federal Skilled Worker та Canadian Experience Class. Federal Skilled Worker – це категорія заявників на імміграцію, які мають кваліфікований досвід роботи, скажімо, за межами Канади, foreign work experience, протягом не менше 1 року за останні 10 років, і цей досвід роботи повинен бути безперервний. І full-time, тобто на повний робочий день не менше 30 годин на тиждень, що, для прикладу, показується як 1560 годин загалом. Ці 1560 годин не означають, що як тільки ви накопичили 1560 годин, наприклад, протягом 9 місяців, то ви вже маєте один рік, оцей відповідаєте вимогам 1 року роботи. 1560 годин приводиться для прикладу, що означає 30 годин на тиждень. При мінімум 30 годинах на тиждень, 52 тижнів у рік, у вас накопичиться за рік 1560 годин. Але все ж таки, щоб цей досвід зарахувався, це повинен бути досвід, який накопичився протягом 1 календарного року безперервної роботи.
Ця категорія для людей, які ще не отримали досвіду в Канаді взагалі, або досвід в Канаді, який отримується, ще не однорічний, немає ще одного року досвіду в Канаді. Тобто це, але є досвід роботи за межами Канади не менш року. Мінімальна вимога до володіння англійською мовою або французькою мовою категорії FADL Skill Worker – це рівень 7. Canadian Language Benchmark 7 у всіх чотирьох мовних категоріях. Неважливо, чи ви здаєте тест IELTS, у якому виводиться середня оцінка за тест, або ви здаєте тест CELPI, у якому не виводиться середня оцінка за тест, враховується саме знання, саме оцінка у кожній окремій категорії. Тобто навіть якщо у IELTS у вас є середня вийшла 7, але якісь оцінки, наприклад, за reading у вас 5-0, а за writing у вас 7-0, середня виходить 6-0, що відповідає рівню 7 у Canadian Language Benchmark, середня не враховується. Якщо у вас є хоч одна оцінка нижче 7-го рівня, то ви не підпадаєте під кваліфікацію категорії Federal Skilled Worker. Це в Express-Entry, коли ви маєте вже рік роботи, попереднього досвіду роботи до Канади, маєте англійську на рівні і ви хочете зареєструватися в системі Express-Entry, є ще мінімальні критерії, бальні, яких ми не бачимо в системі розрахунку. Це із 100 балів вам потрібно набрати 67 балів сумарно за ваш вік, за знання мови, за попередній досвід роботи, за ваш диплом. Якщо сумарно 67 балів система прорахує, і тоді примусить вас зареєструвати заявку в Express-Entry. Інколи деякі з вас, можливо, пробують реєструвати Express-Entry заявку, маючи мовний тест на рівні 7, маючи кілька років попереднього безперервного досвіду роботи з України, але чомусь заявка на Express-Entry не проходить. Одна з причин може бути в тому, що ці мінімальні критерії на основі віку, освіти, досвіду роботи, сумарно англійської мови, критерії знання мови вашого чоловіка чи дружини сумарно не складають 67 балів із 100, тому система вас не пропустить зареєструватися, але не покаже, скільки балів ви зарахували. Треба дивитися окрему таблицю по розрахунку цих мінімальних балів у Federal Skilled Worker. Далі у категорії Federal Skilled Worker існує, так, тут, що таке кваліфікований досвід, показано в цій таблиці, що це досвід роботи по мовах у тір 0, 1, 2 або 3. Тобто всі професії розділяються на певні рівні по тір, 6 рівнів у нас, з 0 по 5, рівень 4 і 5, якщо ви отримаєте досвід в професії, кваліфікації, якої відпадає до рівень 4 або 5, ви не можете брати участь в системі Express-Entry. Значить, для Federal Skilled Worker, окрім мінімальних критеріїв з мови і безперервного досвіду роботи, протягом року існує вимога до того, щоб у вас були певні кошти на сімейні кошти для адаптації в Канаді. Це гроші, які повинні зберігатися недоторканими на ваших рахунках протягом 6 місяців до моменту подачі заявки. Не опускатися нижче цих цифр в залежності від розміру вашої родини. І ці гроші можна сумарно, щоб це були ваші гроші як основного заявника з вашого рахунку, а також сумуються гроші, які є на рахунках вашого партнера. А також це можуть бути наявні вам кошти як в канадських банківських установах, а також і в іноземних, включаючи українські чи якісь інші банки. Головне, щоб ці кошти належали вашій родині. Якщо ви відповідаєте всім тим вимогам, ви можете отримати запрошення з Express-Entry як Federal Skilled Worker. Але окрім основних мінімальних умов, вам потрібно набрати бали в системі реєстрації. Ці бали називаються CRS, Comprehensive Ranking System Score. І після того, як ви виконали мінімальні умови, ви конкуруєте з іншими реєстрантами в системі Express-Entry в залежності, скільки у вас балів. Як правило, кандидати
у Federal Skilled Worker, які ще не мають повного року досвіду роботи в Канаді, мають обмежені бали у порівнянні з робітниками в Канаді у категорії Canadian Experience Class. Це ті люди, які отримали вже один рік канадського досвіду роботи. Це додає набагато більш балів в системі Express Entry і деякі умови щодо реєстрації після цієї виконання цього року в Канаді спрощуються. Спрощується необхідність для категорій робіт у тір 2, рівні 2 або 3 щодо рівня англійської мови. Тобто достатньо рівня 5, щоб зареєструватися в системі Express Entry як Canadian Experience Class. Для категорії рівня роботи 0 – це менеджерські позиції, і 1 – це, як правило, професії, які вимагають університетської освіти, інженери, математики, лікарі. Це для них залишається вимога здати мову не менше, ніж на 7 рівень. Спрощуються вимоги щодо розрахункових коштів на рахунку для категорії Canadian Experience Class. Вимога щодо коштів на родину спрощується і, в принципі, можна не подавати роз'яснення, скільки у вас є грошей на рахунку, якщо особливо, якщо у вас є поточна робота. Вам все ще треба набрати необхідні бали, щоб конкурувати з іншими кандидатами в системі Express Entry. Якщо ваша англійська на рівні 5 або навіть на рівні 7, я скажу чесно, що сама по собі категорія Canadian Experience Class в системі Express Entry з таким рівнем знання мови не зробить вас конкурентними серед інших кандидатів, які зареєстровані в цій системі. Бали надаються в цій системі за такими факторами, як ваш вік, як рівень вашої освіти, незалежно канадської чи української освіти, головний рівень, за знання мови англійської і французької, за кількість років досвіду роботи в Канаді, кількість років досвіду роботи за межами Канади, в Україні, в Європі, за те, чи є у вашого роботодавця для вас зроблений Labor Market Assessment, коли я говорила, що його наявність вам додає додаткові бали, чи є у вас така кваліфікація, якщо ви працюєте в Trades Occupations, але це основне вік, освіта, знання мов, кількість років робочого досвіду, а також такі ж кваліфікації вашого чоловіка або дружини. І, як правило, якщо в основному заявника англійська мова на рівні 5, тобто мінімальна вимога для Canadian Experience Class ви виконали, або трошки вище 5, це все, або навіть 7, на жаль, те, що ми бачимо зараз в системі реєстрації Express Entry, цих балів недостатньо. І тоді на допомогу приходить програма провінційної номінації Британської Колумбії. Провінційна номінація Британської Колумбії може бути об'єднана з системою Express Entry, і тоді ви маєте в системі Express Entry додаткові бали, як провіншал мені. Тому треба розуміти, що таке Canadian Experience Class, це люди, які пропрацювали рік, що таке Federal Skilled Worker, це коли ще року роботи в Канаді немає, але якщо ви маєте номінацію від провінції, то це додає настільки багато балів, це ж додає 600 балів в системі Express Entry. Тобто якщо ви зареєструвалися в Express Entry, відповідаєте мінімальним вимогам, ця номінація допоможе вам бути обраним в системі Express Entry. В системі Express Entry нещодавно, менше ніж півроку назад, з'явилися окремі категорії, пріоритетні. Якщо ви працюєте в одному з пріоритетних секторів і маєте вже досвід роботи не менше 6 місяців за останні 3 роки у тій пріоритетній галузі, або ви знаєте французьку мову на рівні 7, ви маєте змогу, шанс отримати запрошення від Express Entry по заниженням балу. Це не так часто відбувається, ну не для всіх, не таке популярне, але просто, щоб, якщо у нас популярне, якщо ви працюєте в одній із професій Trade, то маючи навіть, можливо, мову на рівні 5, 6 або 7, ви можете все одно бути реєструватися до Express Entry, тому що в якийсь з окремих раундів, коли уряд проводить
запрошення по занижених балах у пріоритетних галузях, у вас є шанс бути запрошеним. І детальніше щодо провінційної номінації Британської Колумбії. Провінційна програма номінації Британської Колумбії направлена на те, що провінція обирає серед робітників, які працюють в Британській Колумбії, окремих кандидатів, які заповнюють певні позиції в пріоритетних галузях або в загальних галузях загальної пріоритетності, які мають, як і в системі експресантрі, на їхню думку, найкращу спроможність адаптуватися, економічно розвиватися в Канаді. Провінційна номінація виглядає таким чином, що ви робите окрему заявку спочатку, не одразу на перманентне резидентство до федерального уряду, як у експрес-ентрі, а робите заявку до провінції, виявляєте свою зацікавленість в тому, щоб провінція номінувала вас як кандидата на перманентне резидентство. Ви реєструєте свою заявку, ви отримуєте певні бали в системі реєстрації. Провінція регулярно проводить відбір кандидатів із системи реєстрації із певними балами, які вони виставляють. Видають вам запрошення, якщо ваші бали попали під вибірку, тобто ваші бали були вищими, ніж той рівень, який виставила провінція в окремий раунд запрошень. Видає вам запрошення подати тепер свою заявку до провінції для розгляду ваших документів. Провінція розглядає ваші документи, якщо ви відповідаєте всім критеріям програми, ваш роботодавець відповідає всім критеріям програми провінційної. Роблять свій висновок, своє рішення, видають вам сертифікат провінційної номінації, який є підставою для подачі заявки на перманентне резидентство до федерального уряду, до Immigration Services of Canada, заявки на перманентне резидентство. Цей процес довгий. Провінційна номінація після того, як вас запросили, вже по балах ви пройшли відбір. Сам розгляд номінації може зайняти біля 3 або трошки більше місяців. Після номінації ви подаєтесь на перманентне резидентство, в залежності від того, чи ви подаєтесь через систему експрес-центрі, перманентне резидентство ще буде розглядатися в середньому півроку. Якщо ви не залучали систему експрес-центрі, не кваліфікувалися на неї, наприклад, а подаєте заявку на підставі номінації провінції напряму до IFCC без залучення експрес-ентрі, тобто швидкої системи обробки заявки, то ваша заявка може розглядатися в середньому рік. Інколи бувають випадки, коли вони розглядаються швидше, за 6-8 місяців, але для родин із декількох людей на практиці це близько до року, інколи трошки довше. Британська Колумбія також має пріоритетні категорії, які відрізняються від пріоритетних категорій в системі експрес-центрів. Пріоритетними категоріями в Британській Колумбії, ми про них я поговорю трошки пізніше, але це, по-перше, це люди, які працюють в регіональних громадах. Сьогодні всі, хто знаходиться тут, є такими людьми. Ті, хто працюють на роботодавців у регіонах, в Окан-Аган Веллі, у всіх регіонах за межами метро Ванкуверу, є пріоритетними уже самі по собі для провінції Британської Колумбії, мають додаткові бали в системі реєстрації у провінційній програмі і шанси отримати номінацію вище, ніж у аналогічних українців, які проживають і працюють у метро Ванкувері. Основні вимоги до кандидатів у системі, у програмі VCTMP – це наявність легального статусу роботи в Канаді, тобто ваш work permit повинен бути завжди валідним, діючим. Це навіть проживати в Британській Колумбії, це невід'ємна вимога. Безстрокова пропозиція роботи. Без роботи, або якщо ви закінчили роботу на роботодавця і вирішили подати, неможливо отримати провінційну номінацію. Всі провінційні номінації завжди вимагають
мати пропозицію постійної роботи від роботодавця, який підтримує, нам потрібна тут підтримка роботодавця, висування вас як кандидата від роботодавця на провінційну номінацію. Тому перманентний job offer, перманентний і indeterminate, тобто пропозиція роботи, яка постійна і без кінцевої дати. Тобто у вас на контракті не прописано, що це пропозиція на рік, на два, на вісім, неважливо, там не повинно бути дати, відкрита дата. Пропозиція роботи на повний робочий день, тобто full-time, не менше 30 годин на тиждень. І з такою пропозицією можна подаватися на провінційну номінацію. Є виключення лише для одної категорії заявників, це робітники у BCTMP Tech. Певні професії в інженерії, в IT-галузі, в математиці, в technologies, буде слайд трошки згодом. Вони мають робітники в тих галузях, які мають пропозицію роботи не менше, ніж на рік, все ще мають можливість подаватися на BCTMP. Всі інші робітники мають при подачі job offer, який перманентний, без кінцевої дати, на full-time. Якщо бувають такі випадки, коли ви працюєте 37,5 годин, на тиждень на роботодавця, але у роботодавця це вважається part-time роботою, тому що роботодавець поставив свої внутрішні правила, що у них full-time, наприклад, 40 годин. Оскільки нам потрібна підтримка роботодавця на провінційну програму, у таких випадках навіть те, що ви працюєте більше 30 годин, на жаль, роботодавець на своєму джоб-офері буде прописувати, що це part-time джоб-офер. В такому випадку ми не можемо подаватися на провінційну номінацію. Це пропозиція від роботодавця повинна бути full-time, а годин повинно бути скільки завгодно, але більше 30. Якщо вимога роботодавця – це 40-годинний робочий день, щоб це було full-time, то тільки в такому випадку ви також підпадаєте під можливість складатися на BNP. Знання мови. Дуже важливі критерії у провінційній програмі – розуміти те, що мінімальний бал для реєстрації в BNP – це мова на рівні 4. Для професій всіх, окрім рівня 0 і 1. Якщо ви маєте job offer в якійсь менеджерській професії рівня 0, то вам не обов'язково здавати англійську мову, щоб реєструватися в системі. Але вірогідно, це має сенс, тому що якщо ви здасте мову, в залежності на який рівень ви її здасте, ви матимете додаткові бали в системі реєстрації, але це не вимагається. Для всіх інших професій позиції у рівнях 2, 3, 4, 5 здавати мову обов'язково. І вона обов'язково повинна бути вище 4-го рівня CLB-4. Я далі там приведу слайди, зможете роздивитися, коли ми будемо розсилати відповідність рівнів оцінки на тесті до рівня Canadian Language Benchmark, до рівня CLB. Якщо ви здали на 4, це дуже добре, ви можете реєструватися, але по тому, що ми бачимо зараз в системі реєстрації, варто намагатися здати мову вище, ніж 4. Здебільшого 4-го рівня може бути недостатньо для того, щоб ви пройшли відбір у провінційній програмі. Провінція також має деякі вимоги до коштів, але це не кошти на вашому рахунку, хочу звернути вашу увагу, а це кошти, це ваш інкам, це ваш заробіток від того, від тої роботи, з якої ви йдете на номінацію. Тобто, якщо це гроші, які прописані в вашому джоб-офері. І це сумарно ваші і вашого спаус або партнера, вашого чоловіка або дружини або партнера. В залежності від кількості людей в родині, і ми дивимося на останню колонку, інші частини всі, тобто для вашого регіону вимоги по доходу знижені. Якщо у вас ваша родина складається з 3 людей, то ваш заробіток по джоб-офер повинен бути річний, хоча б 34 тисячі доларів, тоді ви відповідаєте вимогам програми. Не сказала про експрес-центрі, але якщо ви працюєте як контрактор або саб-контрактор і платите податки окремо, а не роботодавець найняв вас як employee і платить податки, частину податків вираховує з вашої зарплатні, в такому випадку ви саб-контрактор або контрактор або self-employed person. І, на жаль, ні під експрес-центрі
імміграцію, ні під імміграцію через традиційні програми імміграції ви не підпадаєте. Вам треба бути якраз влаштованим як робітник, як employee. У системі BCPMP є декілька напрямків основних категорій. Це категорія skilled workers, всі робітники, які працюють у рівнях професії 0, 1, 2 або 3, підпадають під категорію skilled worker. Робітники, які працюють в професіях рівня 4 або 5, можуть подаватися у категорії entry level і semi-skilled. Але у категорії entry level і semi-skilled провінцією виділені лише певні професії, які провінція буде розглядати, які можуть реєструватися в цій системі. Це професії в галузі hospitality і tourism, а також професії food processing, food and beverage processing, тобто професії робітників на підприємствах харчової промисловості і напоїв. Також є категорія International Graduate, можливо, не дуже популярна серед учасників форуму. International Graduate – це для випускників канадських навчальних закладів. Ще не є популярно, але може бути в майбутньому. Якщо ви виберете шлях отримання освіти в Канаді, закінчивши навчальну програму у BC не менше 8 місяців, full-time програму, ви можете подаватися, як розглядатися як International Graduate в категорії. Її відміна, тут теж тільки skilled професії розглядаються, її відміна від skilled worker в тому, що позиція менеджера не підлягає під International Graduate, якщо у вас робота менеджера і маєте освіту вже в PC, ви все одно можете подаватися лише як skilled worker. Disadvantage або, ну, скажімо, disadvantage, що це за слово? Це негативна частина в skilled worker, на відміну від International Graduate, в тому, що у skilled worker категорії є вимога до попереднього досвіду кваліфікованої роботи. Якщо ви маєте пропозицію постійної роботи як skilled worker тут у Канаді, то розглядається також фактор того, що за останні 10 років у вас є досвід кваліфікованої роботи, яку можна підтвердити, не менше 2 років. Це може бути досвід і за межами Канади, і в Канаді, і не обов'язково безперервний, тобто не обов'язково continuous. Якщо у вас є 1.5 роки досвіду роботи в Україні, які ви можете підтвердити за 10 років до подачі, і ви вже 5 років відпрацювали в Канаді, із цією пропозицією роботи, і ваш роботодавець вас підтримує з цією роботою, намагаєтесь податись на BCPMP, то сумарно у вас є 2 роки досвіду, і ви підпадаєте під цю категорію. Гірше, якщо у вас немає жодного, неважливо, релевантного до нинішньої роботи чи нерелевантного кваліфікованого досвіду за останні 10 років, або той досвід не є можливим підтвердити, ви починаєте нову професію, тут вона кваліфікована. До того, як ви зможете зареєструватися, ви маєте право зареєструватися в BCPMP, ви повинні відпрацювати тоді 2 роки на місцевому роботодавці, щоб цей набрати дворічний кваліфікований досвід. Цього не потрібно у категорії International Graduate, якщо ви BC отримували навчання. International Post Graduate для деяких людей, які розглядають програми навчання на рівні магістратури або докторантури у BC, певні категорії, певні університети, певні напрямки освіти, після закінчення цієї програми освіти маєте право подаватися на BCPMP категорії International Postgraduate, навіть ще не маючи пропозиції роботи. Це окрема категорія для тих, хто отримав вищу після бакалавра освіту саме в BC. Позиції entry level – це позиції робітників в Британській Колумбії, які працюють в галузях туризму, гостинничної галузі і харчової промисловості. Вимога до них – це 9 місяців безперервного досвіду роботи у роботодавці, якого ви зараз працюєте. Поки ви не працювали у свого роботодавця в цих професіях протягом 9 місяців,
ви ще не маєте права реєструватися в програмі BCBN і здаватися. Якщо протягом роботи на роботодавця ви відпрацювали 6 місяців, наприклад, через 6 місяців ви вирішили поміняти по якихось причинах роботу, маю часто таке питання, чи той досвід втрачається, чи не втрачається. Досвід з вами залишається, якщо ви отримали таку саму роботу по тій самій галузі, по тій самій спеціалізації, саме в категорії entry level semi-skilled. Але у нового роботодавця, перш ніж ви зареєструєтесь в системі, вам все одно потрібно буде відпрацювати 9 місяців. Тобто якась частина досвіду, в принципі, можливо, як втрачає свій сенс. Тому іти, мабуть, свідомо на зміну роботи не завжди потрібно, але якщо це на користь, якщо краще зарплатня, кращі умови, але для того, щоб податись на програму, це ще більше термін на вивчення мови, в принципі, є сенс, але тоді ваш попередній досвід все одно буде сумарно зараховуватися до кількості релевантного досвіду роботи, але до вимог програми 9-місячного терміну все одно вам треба буде відпрацювати ще раз. Тобто childcare, також нещодавно, мені здається, півтора тижні назад, BCPLG очікувано ввела нарешті окрему категорію для робітників галузі construction. Про неї я розкажу трошки детальніше, тому що вона нова, вона ще не так багато про неї розказувала, але так багато я про неї ще розказала, але те, що ми зараз про неї знаємо. Значить, в пріоритетних категоріях, якщо у вас є I was popping in to show support, so this is wonderful to be able to speak to you today. So I'm a member of Parliament for Kelowna Lake Country, and I know that today is the commemoration of Holodomor and the horrific part in history, and so I just want to say that I'm here to support your community. And I know that you're here to connect regarding some issues that are important to you. I will leave some of my business cards. So any of you that have inquiries dealing with federal programs, federal services, always here to answer any questions that you have and help in whatever ways we can. I know that there, without getting into all the details, I know that there's a lot of things that that we can be advocating for on the immigration side, which we are, and continue to. I know that the Ukrainian community here is very strong. We've had many new wonderful people move to our community over the last few years. I've gotten to know many of them, so thank you all who are in our community, adding to the greatness of our community. I quite often call it the spirit of Kelowna Lake Country, because our community is very generous. I also just want to let you know that we stand with the people of Ukraine. I know that there's some communication going on out there on social media. And just so that you know, from myself and our conservative team, we are 100% behind the people of Ukraine and with the Ukrainians that are in our country. And if any of you have any questions, don't hesitate to reach out. I'd love to have a conversation with you. So thank you so much, and I really hope that you have a good day. Thank you. Слейшн, як трудно треба говорити. Я зроблю дуже маленьке, що я пам'ятаю з того, що Трейсі сказала, для тих, хто не дуже розуміє англійську ще. Трейсі казала, що якщо вам потрібна яка допомога на федеральному уровні, то її офіс тут неподалеко. До нього можна завжди звертатися. Консервативна партія Канади цілком підтримує Україну та українців тут. І що Kelowna та Lake Country дуже гарна ком'юніті, і вона дуже щаслива, що так багато таких гарних українців приїхали до Kelowna та набрали Kelowna своє місто. Thank you very much, Tracy.
над цією петицією, яка... Одного у нас сьогодні зареєстровано.